Контрабандні айфони на півсотні мільйонів доларів. У Сполучених Штатах співробітників російського аерофлоту звинуватили у гучному злочині. 10 осіб, частина з яких працюють на російську авіакомпанію, брали участь у незаконному експорті краденої техніки Apple. Зокрема, перевозили айфони, айпади та розумні годинники зі Сполучених Штатів до Росії за допомогою кур'єрів. І встигли так експортувати пристроїв більше як на 50 мільйонів доларів. Більшість підозрюваних уже затримали, двоє ще переховуються від федеральних агентів. Втім, у рамках цієї кримінальної справи Держдеп США вже відкликав 113 віз співробітників аерофлоту саме за причетність до контрабанди.